розрання на стадіоні СМТ Таїрово точилася запекла боротьба. Там пройшов дитячий турнір з футболу на призи володаря золотого м'яча Ігоря Біланова. Між собою відчайдушно змагались юні футболісти. Серед них є вже досвідчені, які грають понад 4 роки. І це при тому, що спортсменам по 8-9 років. Серед таких – Назар. Хлопець каже, мріє стати як Мбаппе. Та особливо хоче бути схожим на Зінченка. Він просто грає як футболіст. Як майстер. Хлопця на футбол відправив батько ще у 5-річному віці. Віктор зізнається, це його нереалізована мрія, бо сам колись грав у футбол. Тепер відчайдушно вболіває за сина. Завжди грає, живе футболом, просто любить, смотрить, знає всіх ігроків, обожає. Це його життя. У нас ще молодший теж підростає, такі ж ідеї, такі ж желання. Такі турніри стали гарною традицією, де юні спортсмени не просто змагаються між собою, а й вдосконалюють свої навички у грі. Цей турнір відбувся за сприяння найвідомішого одеського футболіста, заслуженого майстра спорту Ігоря Біланова, який, до речі, є одним із трьох українців – володарів золотого м'яча. Я стараюсь завжди привозити золотий м'яч, дуже хочу, щоб наші діти бачили його, фотографувалися і розуміли, що все це реально. Что хочется всегда, чтобы они показывали хороший футбол. Может быть, вырастут какие-то таланты хорошие. Для меня это будет очень приятно. У цьому турнірі всі переможці, кажуть організатори. Тож тепер таких перемог очікують сьогодні і від збірної на стадіоні «Чорноморець».